Вітаю! Я Надія Матвієва. Тримайте інформацію, яка допоможе зберегти спокій та рівновагу у буремні часи. Як вберегтися від шахраїв, шукаючи роботу за кордоном? Ось надійні поради. Стережіться торговців людьми. Щоб не потрапити в сексуальне рабство, не приймайте пропозиції роботи від незнайомців біля прикордонних пунктів пропуску, на вокзалах та вулицях великих міст. Не сідайте в машини до людей, які активно нав'язують допомогу. Не залишайте дітей без нагляду та не довіряйте їх новим знайомим. Аби не потрапити до схем наркотрафіку, ніколи не погоджуйтесь перевезти за кордон невідомі сумки чи пакети. Не реагуйте на оголошення з дуже високою зарплатнею. Пошукайте ці пропозиції в інтернеті. Якщо вони вже довго блукають сайтами, то це не реальна вакансія, а якась шахрайська схема. Перевірте сайт роботодавця або рекрутингового агентства. Новостворені сторінки, про які мало згадувань у пошукових системах, мають вас насторожити. Збираєтеся на співбесіду? Заздалегідь залиште цю адресу родичам та місцевим волонтерам. Якщо на співбесіді вам не ставлять уточнюючих запитань про досвід та не висувають жодних вимог, все проходить надто легко та швидко, дуже ймовірно, що вас хочуть ошукати. Вирішили спробувати? В жодному разі не підписуйте договори мовою, яку ви не розумієте, але не погоджуйтеся на нелегальне працевлаштування. Законодавство захищає перш за все тих, хто його дотримується. Краще скласти переклад контракту та підписати його. Зверніть увагу на нечіткі формулювання. За фразою «та інші види робіт» може ховатися будь-що. Пам'ятайте, що шахраї можуть запропонувати підписати договір із нижчою, ніж ви домовлялись заробітною платою, щоб податок був меншим. Жодних гарантій, що усні домовленості діятимуть, в такому випадку не буде. За будь-яких обставин нікому не віддавайте свої документи. Шахраї можуть використати їх для фінансових махінацій. Вас можуть змушувати робити щось незаконне, шантажуючи неповерненням документів. Тому тільки в руки працівників прикордонної служби та поліції. Якщо вам потрібна допомога, лінія екстреної допомоги в ЄС 112. Національна гаряча лінія з питань протидії торгівлі людьми та консультування мігрантів 527 з мобільного, 0800 505 501 зі стаціонарного. Гаряча лінія з попередження домашнього насильства, торгівлі людьми та гендерної дискримінації – Ластрада. 116 123 з мобільного, 0800 500 333 з мобільного та стаціонарного. Бережіть себе. І нехай біда вас оминає. Віримо, друзі, все буде добре.